Цього року опалювальний сезон у Володарсько-Волинському центрі первинної медико-санітарної допомоги розпочався вчасно, завдяки реконструкції системи теплопостачання. Я працюю вже тут 43 роки, і, з 15-го числа перший раз люди нагріли, що така теплота, що мусили навіть відкривати вікна. Всі батареї працюють. Тепер 23-24 градуси. Очільник області під час робочої поїздки до району поспілкувався з людьми і особисто переконався, що температурний режим у поліклініці відповідає нормам. Тому це ще раз доводить те, що нам потрібно посилювати заходи щодо впровадження альтернативних джерел палива, використовувати наші місцеві локальні ресурси, тобто я маю на увазі чи ліс, чи відходи сільгоспвиробників, чи ще які, чи торф, чи брикети, ну інші, для того, щоб максимально знизити, перше, залежність від російського газу, друге, зменшити собівартість використання енергоресурсів. За тим – музей коштовного та декоративного каміння. Сергій Машковський зазначив, головне – максимально ефективно використовувати природні багатства району, у першу чергу на користь місцевого населення. Істотно, у нас в Володарську працювала організація, яка називалася «Захід Квар Самоцвіти». І геологи цієї організації працювали не тільки на території нашого родовища, а і на території України, Білорусі і Молдови на пошуки каменно-самоцвітної сировини. І, відповідно, коли щось цікаве приносилось, знаходилось, все це приносилось сюди. І в 2001 році нашому музею був даний статус надбання народу України. Спортивний майданчик у районі тепер вже з синтетичним покриттям. Загальна вартість його становить біля півмільйону гривень. Особлива увага чиновників до збудованого каркасу майбутнього спортивного комплексу. Технічне обстеження зробили, деякі секції потребують заміни. Тільки деякі, але висновок позитивний, його треба. Ви не маєте ні на менше права зараз втрачати знову час. На слідуючій сесії виділяємо кошти на коригування і до нового року, я думаю, експертизу ми там. Першочергово це соціальні об'єкти, соціальна інфраструктура, звичайно, там енергоефективність. Зрозуміло, там пріоритет, але добудова, якщо він, звичайно, в межах коштів, будемо бачити, якщо будуть проекти, експертиза. Треба використовувати ті можливості, які дає сьогодні держава через фонд державного регіонального розвитку.